Мої вітання на годиннику 17-та. Саме час для новин на Суспільному Одеса, які вам розповідатимуть кореспонденти нашої програми та я, ведуча Ольга Міщук. Станом на 10 ранку 2 квітня в Одеській області зафіксовані 15 лабораторно підтверджених випадків захворювання на коронавірус COVID-2019. Такі дані журналістам Суспільного надали у прес-службі облдержадміністрації та Міністерстві охорони здоров'я. Зазначимо, останній випадок був зафіксований у співробітниці Департаменту звернень громадян Одеської міськради. Таку інформацію нашим кореспондентам підтвердила прес-секретарка міськради Наталя Мальцева. Вона зазначила, що хвора наразі знаходиться у міській інфекційній лікарні. До цього вона протягом тижня не відвідувала роботу через симптоми ГРВІ. Всі контактні особи вже встановлені та відправлені на карантин. Також віце-мер Павло Вугельман у Фейсбуці зазначив, що в мерії ухвалили рішення перевести багатьох співробітників на віддалену роботу. Загалом, станом на 1 квітня в Україні зафіксовано 804 випадки коронавірусної хвороби COVID-2019. З них 20 летальних, 13 пацієнтів одужало. За добу було зафіксовано 135 нових випадків. На цій карті ви бачите області, де є підтверджені випадки захворювання. Найбільше їх нині у Києві, Чернівецькій та Івано-Франківській областях. 20 випадків захворювання на коронавірус на круїзному судні. Серед екіпажу є принаймні один одесит. Про це нам розповів керівник проєктів благодійної організації «Асоль», яка займається допомогою морякам, Андрій Шевченко. Судно «Ель Венізелос» з 22 березня через карантин стоїть на якорі в порту грецького міста Пірей. Андрій Шевченко розповів, станом на 31 березня моряки казали, що до судна направляли медиків. Кілька членів екіпажу госпіталізували. Проте наразі з екіпажем зв'язку немає. Внутрі екіпажа ніякої інформації не розпространяється. Тобто її мінімум, люди не знають, що відбувається. Мало того, тобто є офіцерські должності, є рядові должності. Тобто рядовим, я так розумію, взагалі нічого не говорять по інформації від моряків. Масок каких-либо інших захисних средств не видали рядовим. То есть выдали только санитайзеры для обработки рук. Еще раз, эта информация на 31 марта, мы два дня не можем связаться с бортом судна. Началось все с мужчины 72-летнего, к сожалению, не могу сказать его национальность. И вот он точно был госпитализирован по информации моряков. Зазначимо, круїзне судно «Ель Венізелос» направлялося з Турції до Іспанії. Однак через пандемію коронавірусу не дійшло до пункту призначення. На лайнері, за інформацією, на 31 березня знаходиться 383 людини. Українців близько 80. Всього серед екіпажу на борту люди з 13 країн світу. Волонтерів Одеського добровільного загону рятувальників навчали проводити дезінфекцію. Про це повідомляє прес-служба ДСНС України в Одеській області. Навчання проводив аварійно-рятувальний загін спеціального призначення. Зокрема, Олександр Федоров, лейтенант служби цивільного захисту, розповів, у рамках навчань добровольці приміряли засоби захисту шкіри та органів дихання та навчалися відпрацьовувати нормативи розгортання авторозливної станції для проведення дезінфекції. Даний загін буде залучатися для проведення дегасійних та дезінфекційних заходів по місту в разі їх потреби. Наразі планується це масові скупчення людей, зупинки, вулиці. Організація фестивалів, концертів різних жанрів та тематичних напрямків. Співробітники Департаменту культури та туризму Одеської міської ради мають за мету залучати туристів до міста по завершенню карантину. Наразі готуються заходи, які мають посилити привабливість Одеси в очах людей. Про це розповіла директорка департаменту Тетяна Маркова. Пропонуємо вийти з рекламою на Україну, не тільки в Україні, вихідний в Одесі. І це буде організовано таким чином, щоб з п'ятниці по неділю були різноманітні заходи. Джаз, класіка, поп, вистави, виставки, якісь події, які б зацікавили різноманітних людей, щоб і молодь долучалась, і люди сімейні, які з діточками приїздять до Одеси. Ми плануємо проводити, як це передбачається нашою програмою розвитку туризму, і преси, фам-тури, зацікавлювати туроператорів, яким буде зараз дуже-дуже важко. Це важкий період для галузі туризму в цілому. Ми будемо робити нові промоції нашого міста і на зовнішній рекламі, на телебаченні. Поки міжнародні авіалінії не повернуться до Одеси, у департаменті планують завлікати українських туристів.
За підозрою у вбивстві в Суворовському районі міста затримали чоловіка. Про це розповів начальник Хаджибеївського відділення поліції Олександр Кучугура. За інформацією правоохоронців, зловмисник зайшов до одного з гаражних кооперативів, там вдарив 65-річного охоронця цеглою по голові та ножем у серце. Після чого накинувся з ножем на іншого охоронця та поранив 60-річного чоловіка у шию. Тіло першого чоловіка побачили перехожі. Вони викликали поліцію на місце подій. На місці події був направлений екіпаж патрульної поліції, який затримав вказану особу та доставив його до місцевого відділку поліції. В ході роботи слідчо-оперативної групи на місці події було зібрано достатньо доказів, які дають підстави обґрунтовано підозрювати до вчинення даних тяжких злочинів 30-річного мешканця Біляївського району. В даний час вказану особу повідомлено про підозру у вбивстві та замаху на умисне вбивство. Вказана особа затримана в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Слідство триває. Наразі ми намагаємося отримати коментар затриманого щодо ситуації або його адвоката. Два нелегально працюючих гральних заклади виявили правоохоронці у місті Южне. Про це розповів начальник Южненського відділення поліції Іван Могорян. Він зазначив, що раніше правоохоронці закривали ці заклади, після чого протягом деякого часу вони не працювали. Однак, за інформацією поліції, нещодавно казино відновили свою роботу та почали приймати відвідувачів за окремими списками. Поліцейськими на місці події було виявлено двох осіб, які незаконно надавали клієнтам послуги в сфері грального бізнесу. Під час проведення обшуків правоохоронцям було вилучено комп'ютерне обладнання, касові апарати та грошові кошти, отримані незаконним шляхом. За даним фактом внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 203 з значком 2 «Зайняття гральним бізнесом». На даний час триває досудове розслідування. Наразі ми намагаємося отримати коментарі власника закладів щодо ситуації або його адвокатів. Майже 350 грамів марихуани допоміг знайти службовий пес прикордонників в авто, яке прибуло в Одеський порт США. Про це повідомляє прес-центр Державної прикордонної служби України. Під час огляду автівки службова собака відреагувала на речі в багажному відділенні. Через це правоохоронці провели більш ретельну перевірку. Усередині багажника виявився наркотик. Про цей інцидент прикордонники повідомили поліцейським, а наркотичну речовину вилучили митники. Наразі це всі новини. Більше дивіться у наступному випуску о 19:00. Підписуйтесь на наші сторінки на Facebook, Instagram, на YouTube та стежте за нами за допомогою нашого сайту. Посилання на них ви зараз бачите на своїх екранах. В студії для вас працювала ведуча Ольга Міщук. До зустрічі!